Кілька років кропіткої праці і матеріал для пакування вже виготовляють на виробництві. Дмитро Бідюк зміг перетворити кукурудзяні відходи на біорозкладну плівку, яка до того ж їстівна. Його з'їсти можна. Ну, давайте спробуємо. Давайте спробуємо. Дійсно смачно. Бачите, вона така плівочка тонка, така вона трошки жорстка. Ось історія такого винаходу досить цікава. Вперше ця плівка з'явилась у лабораторії університету зовсім випадково. Ми з іншою студенткою працювали в цій лабораторії, і розчин харчових біополімерів, він розлився на цій плітки, утворив плівочку. І потім цю плівку ми почали досліджувати, удосконалювати. І вже оця ця плівка – це третій склад, який за 2 роки ми розробили. Пакувати у плівку можна майже усі сипучі та сухі продукти, наприклад, крупи, печиво, чай тощо. До усіх процесів дослідження та виготовлення в університеті залучають і студентів, тож після завершення навчання вони стають спеціалістами у сфері харчових технологій. Тетяна порівнювала стан та якість хліба, який запаковували у звичайну плівку, та біорозкладний аналог. Цей ми хліб досліджували на протязі 4 днів. Хліб у біорозкладній упаковці, він зберігав свої органолептичні показники, такі як хліб зберігався в поліетилені. Таким чином можна зробити висновки, що біорозкладне пакування можна використовувати як пакувальний матеріал. Цей матеріал не шкідливий, він досить швидко розкладається у ґрунті, приблизно 2 місяці. А головне, ця плівка – гарний приклад того, як можна боротися із забрудненням довкілля, оскільки зазвичай після використання упаковки просто викидають. Перевага цього пакування в тому, що його можна викидати у відсортовану органічну фракцію. Тобто, коли ви, наприклад, живете у частному секторі або у квартирі, ви достатньо поділити органічну фракцію від цього іншого. І у цю органічну фракцію можна закопати десь там у горшочки чи там на вулиці. Проте цей матеріал має і певні мінуси. Він пропускає світло та повітря, але в університеті запевняють, будуть удосконалювати плівку. Ірина Дворниченко, Світлана Мага, Михайло Омельченко. Новини СТС.